Поліцейські розшукують зловмисницю, яка напала на перехожу у центрі Львова. У потерпілої медики діагностували забійну рану чола зліва. Вона стверджує, що нападницю не знає і причини для нападу не було. До правоохоронців звернулась 40-річна львів'янка, якій невідома завдала удару в обличчя. Жінка йшла вулицею з двома дітьми, коли на неї напали. Це трапилось на перехресті вулиць Хвильового Тичини. За фактом нанесення легких тілесних ушкоджень, розпочато кримінальне провадження. Санкція передбачає штраф або виправні роботи, або громадські роботи. Поліцейські встановлюють особу зловмисниці, аби притягнути її до відповідальності. Якщо у вас є інформація щодо нападниці, правоохоронці просять повідомити їм.